Прем'єрку Юлію Тимошенко можуть відпустити додому. Таке не виключають у державній пенітенціарній службі. Усе через тяжку хворобу матері Тимошенко. Це форс-мажорні обставини, тож бранці можуть дозволити тимчасово полишити лікарню, якщо вона напише відповідну заяву. Тим часом до самої Юлії Тимошенко сьогодні навідалися німецькі лікарі. Медики з клініки Шарите оглянули ув'язнену і оголосили свій вердикт. На жаль, не спостерігається будь-якого значного прогресу в покращенні стану пані Тимошенко. Я вважаю, що вона має продовжувати лікування у клініці, і в такому разі виписка пані Тимошенко та її повернення назад до колонії аж ніяк не було б позитивним рішенням. Питання про оперативне втручання на даний час не йдеться. Був розроблений певний алгоритм дій, які будуть проведені тоді як діагностичного плану, так і певних видів, можливо, блокад.